Добрий вечір. В ефірі новини. Час підбити перші підсумки дня. У студії Олексій Фатєєв. Вітаю. Комітет з національної безпеки і оборони підтримав доопрацьований законопроект Петра Порошенка про Донбас. За основу і в цілому проголосували 8 народних депутатів із 13. Зараз у парламенті триває розгляд цих документів. У Верховній Раді працює моя колега Ганна Камінєва. Ганно, добрий день. То чи достатньо голосів у парламенті для прийняття у першому читанні президентських законопроєктів щодо Донбасу? Олексію, поки що цього не зрозуміло. Почну з того, що початок засідання був доволі спокійним. О 16-й в залі з'явився секретар РНБО Олександр Тучинов. Саме він і представив президентський законопроект про так звану реінтеграцію Донбасу, який, до речі, і підтримав профільний комітет. За цим документом Росію визнають країною-агресором. Україна не нестиме відповідальність за дії Кремля та підконтрольних їй бойовиків на цих окупованих територіях. Окрім того, командування в зоні бойових дій переходить від СБУ до створеного об'єднаного оперативного штабу Збройних сил. При цьому силовики матимуть такі ж самі пільги, які мали до цього і атовці. Мінські домовленості за цим законопроектом пріоритетні при звільненні окупованих територій. Він створює правові і організаційні умови для відновлення територіальної цілісності України, повної деокупації Донецької та Луганської областей, забезпечує тверду та непохитну правову позицію України в міжнародних судових інстанціях, у переговорних процесах, блокує будь-які спроби Російської Федерації продовжити агресію, маскуючись під миротворців. Головне, проект чітко і недвозначно визначає Російську Федерацію державою-агресором, а території окремих районів Донецької і Луганської областей – окупованими. До Ради надійшло також і два альтернативних законопроекти. Один від фракції «Самопоміч», інший від позафракційного нардепа Андрія Іллєнка. Вони також презентували свої варіанти і наголосили на своїх зауваженнях. Декларація про визнання Росії окупантом – без визначення дат окупації – це є порожнє слово. Це не має жодних юридичних наслідків. Тільки визнання дати окупації покладе на Росію обов'язок в майбутньому сплатити за всі руйнування і за порушення прав людини. Невже ви не розумієте, що ми не можемо роз'єднувати політику стосовно Криму і Донбасу? В цьому законопроєкті, в статті 7, пропонується легалізувати ганебні, антиконституційні, антидержавні Мінські угоди, підписані терористами під диктовку Кремля. І це є величезний ризик для української державності. Підготували відповідний альтернативний законопроект, в якому ми чітко вказуємо, що Росія – агресор, що окуповані території саме такі мають мати статус, що має бути припинена будь-яка торгівля з окупованими територіями. Але найголовніше, ми прибираємо усі згадки про ганебні Мінські угоди. За пропозицією профільного комітету, з документу президентського забрали всі згадки про мінські домовленості і замінили їх на резолюцію ООН, хоча вона також базується на цих же мінських домовленостях. Спочатку обговорення йшло більш-менш спокійно, допоки, скориставшись відсутністю спікера, президію не зайняли депутати від «Самопомочі». Єгор Соболєв навіть намагався відкрутити мікрофон спікера. Багато нардепів зірвалися з місць, хто блокувати трибуну, хто її захищати. Не обійшлося без штовханини. Як це саме відбувалося? Далі без коментарів. Я звертаюся до колег «Самопомочі». Я в Мінську не боюсь бойовиків. Вас я тим більше не боюся. На місто сіли. Сіли на місто. І зараз ми вимагаємо... Ми вимагаємо рівних... Зверніть увагу на поведінку «Самопомочі». Я прошу, зверніть увагу на поведінку «Самопомочі». Я прошу негайно відійти від президії. Я прошу «Самопоміч» діяти парламентськими методами. Що ти робиш?
Я прошу зупинити бійку в залі. Зупиніться. Я оголошую перерву за правом голови і прошу голів фракції прийти до мене в кабінет. Я оголошу перерву, прошу в кабінет до мене. Зупиніться. На даний момент трибуна досі і президія досі заблоковані, однак все спокійно, ніяких штовханин немає, але триває ще досі перерва. Студія. Ганно, дуже вам дякую. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була наша кореспондент Ганна Камінєва, яка працює сьогодні у Верховній Раді, де все почалося обговоренням законопроєктів про Донбас, а закінчилося на даний момент штовханиною. Світова спільнота підтримала законопроект щодо подовження особливого статусу Донбасу. Позитивно відгукнулися у Сполучених Штатах, у Німеччині та Франції. Детальніше про це далі у сюжеті. Першими ініціативу президента Петра Порошенка щодо законопроекту про місцеве самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей підтримали США. За день до голосування у Верховній Раді на твіттері американського посольства з'явилося повідомлення. Ми підтримуємо зусилля Верховної Ради продовжити дію особливого статусу, що дасть можливість мирного врегулювання конфлікту на сході України. Аналогічну заяву на своєму акаунті в Твіттері опублікувала посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. Позитивно про законопроект відгукнулися й у Німеччині. На запит журналістів видання Deutsche Welle у прес-службі уряду ФРН заявили, запропонована ініціатива – основа одного із пунктів мінських домовленостей. Саме тому продовження особливого порядку місцевого самоврядування на Донбасі – це важливий крок для реалізації мінських угод. Пізніше законопроект підтримало і диппредставництво Німеччини в Україні. Німеччина підтримує продовження закону про особливий статус. Немає альтернативи дипломатичному рішенню у Східній Україні. Дипломатичне вирішення конфлікту на Донбасі обговорюватимуть під час чергової зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську, яка відбудеться уже 18 жовтня. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер». У Європарламенті вимагають покарати компанії, які досі торгують із окупованим Кримом. Таких на сьогодні близько 130, заявив депутат від Литви Петрас Ауштревічус. Він наголосив, що Єврокомісія повинна вжити негайних заходів і запровадити санкції проти порушників обмеження на торгівлю з анексованим півостровом. Своєю чергою депутат від Німеччини Ребекка Гармс наголосила на необхідності посилити тиск також на Росію, яка масово порушує права людини в Криму. І Європарламент висунув Росії вимогу припинити переслідування татарської громади в анексованому українському Криму та скасувати вироки проти кримсько-татарських лідерів Ахтема Чийгоза та Ільми Умерова. Відповідну резолюцію депутати проголосували сьогодні у Страсбурзі. Більше деталей – Олена Абрамович. Сфабриковані справи та систематичні порушення прав людини. Так виглядає російське правосуддя в анексованому Криму, впевнені євродепутати. Перед голосуванням вони провели дебати. До слова запросили і представників Єврокомісії. 11 вересня заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза засудили на 8 років ув'язнення за участь у мітингу за український Крим. 22 вересня журналіст Микола Семена дістав 2,5 роки умовно просто за те, що робив свою роботу. А 27 вересня заступник голови Меджлісу Ільми Умеров був засуджений на 2 роки за захист єдності України у телеінтерв'ю. Ці 3 випадки – очевидне порушення фундаментальних свобод, права на самовирішення. Названі особи – лише вершинка айсбергу, наголосили європарламентарі. Адже репресій та переслідувань зазнають чимало інших кримчан. Відповідальних за це варто внести в санкційні списки, закликали євродепутати. Ми говоримо про постійні порушення Росією прав людини у анексованому українському регіоні – Криму. Останній моніторинг ООН щодо ситуації з правами на півострові засвідчив, місцеві мешканці, не згодні з діями Росії, потрапляють під арешти, переслідування та тортури. У цій резолюції довгий перелік політичних ув'язаних, про яких треба пам'ятати. Нам також відомі імена зрадників, авторів сфабрикованих судових справ та суддів, які ухвалювали незаконні рішення. Ми маємо розширити список імен у переліку індивідуальних санкцій. Російська влада має негайно звільнити усіх незаконно ув'язнених у Криму та припинити репресії проти кримських татар. Таку вимогу у своїй резолюції висунули євродепутати і вкотре нагадали, ЄС не визнає анексії Криму і, відповідно, дії російського законодавства на території півострова. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Росія все ж таки втручалася у президентські вибори у Сполучених Штатах минулого року. Комітети з розвідки Сенату США погоджуються з оцінкою американських розвідників, так заявив керівник комітету Річард Бур. За висновками американських спецслужб, саме Кремль стоїть за зламом серверів Демократичної партії США та електронної пошти Гіларі Клінтон. Москву також звинувачують у маніпуляціях громадською думкою за допомогою неправдивих публікацій у соцмережах. В Україні вперше з'явиться спеціальний державний фонд підтримки інновацій. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман, виступаючи на Київському міжнародному економічному форумі. За його словами, кошти для фонду передбачені у проєкті держбюджету на наступний рік. Окрім цього, прем'єр повідомив, що для розвитку високотехнологічних підприємств уже цього року будуть ухвалені законопроекти про приватизацію та так звані індустріальні парки, спеціалізовані території для створення передових технологій в Україні. Ми зараз стоїмо на порозі прийняття важливих рішень, створення інноваційних парків, індустріальних парків, де ми зможемо формувати український інноваційний продукт. Сьогодні ми з вами бачили, що ми маємо відповідні лідерські позиції в світі. Але я точно знаю, що в кожному куточку світу, де створюються інновації, там є присутній український інтелект. Там є українці, які створюють цей продукт. Ми маємо все зробити для того, щоб цей продукт був створений в нашій рідній країні. Міжнародні резерви України від початку року зросли на 20%. На 1 жовтня вони становили 18 мільярдів 638 тисяч доларів. Як повідомило у Нацбанку, тільки за останній місяць золотовалютні резерви збільшилися на 600 мільйонів доларів. І от за останньою інформацією Міністерства фінансів України, Європейський інвестиційний банк надав Києву черговий кредит на розвиток малого та середнього бізнесу. Це 400 мільйонів євро. Утім, збільшення резервів не вплинуло належним чином на українські автозаправки. Ціни на бензин і дизпаливо на них продовжують зростати. Так, за останні два дні пальне на АЗС дорожчало на 10,50 копійок за літр. У результаті літр 95-го бензину у середньому коштує 26 гривень 24 копійки. Дизпального – 23 гривні 66 копійок. Пропагандиста російського телеканалу НТВ примусово видворили з України. Про це сьогодні повідомили в СБУ. В'ячеслава Немишева затримали у Києві напередодні. В нього знайшли посвідчення так званого Міністерства інформаційної політики ДНР. Немишев відвідував окуповану територію Донеччини торік у вересні та всіляко паплюжив Україну у своїх репортажах. Кореспонденту заборонили в'їзд на 3 роки. Акт вандалізму у центрі Києва на алеї Героїв Небесної Сотні зловмисник розтрощив пам'ятні плити на честь загиблих героїв Майдану, при цьому вигукуючи «За Донбас». Просто на місці злочину вандала затримала поліція. Злочинця відвезли до Печерського райуправління. З'ясувалося, що це мешканець Севастополя, 74-го року народження. До Києва приїхав сьогодні вночі. І зараз слідчі встановлюють усі обставини злочину, а потім буде прийнято рішення про притягнення вандала до відповідальності. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Російські найманці 19 разів обстріляли позиції українських військовиків. Здебільшого били з гранатометів і стрілецької зброї. Мінометні обстріли з боку проросійських бойовиків зафіксовані у Кримському, на Луганщині та поблизу Гнутового у Приазов'ї. На Донецькому напрямку місця вогневої активності окупантів традиційні. Це Горлівський периметр, околиці Авдіївки та район Донецького аеропорту. На найбільш зухвалі атаки ворога наші солдати відкривали вогонь у відповідь. У центрі Одеси скоєно замах на першого заступника голови обласної адміністрації Олега Радковського. Постріли пролунали у той момент, коли посадовець виходив із ресторану. У поліції з'ясували, що нападники чекали чиновника в авто. На парковці стріляли з малокаліберної зброї, з якої саме, якраз зараз встановлюють експерти. Радковський дістав 4 поранення, він у лікарні, під охороною. Нині його стан стабільний. Нападники з місця пригоди втекли, їх зараз розшукують. Прокуратура та поліція розглядає декілька версій. Не можу наразі їх точно вам сказати, оскільки, щоб не зашкодити таємниці досудового розслідування, поряд із цим можу сказати, що одна із версій – це пов'язана з підприємницькою діяльністю.
4-річна дитина загинула під час пожежі у житловому будинку. Її мати у тяжкому стані у лікарні. Трагедія сталася в селищі Слобожанське, це під Харковом. Вогонь спалахнув на світанку у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки. Майже миттєво дим заповнив сходи. У під'їзді молода жінка, яка мешкала на п'ятому поверсі, у паніці побігла на вулицю з дитиною та спуститися не встигла. Вона знепритомніла і впала. Дівчинка через отруєння чадним газом загинула на місці. Ще 8 мешканців рятувальники винесли буквально на руках, а інші вийшли самостійно. Квартира, де сталася пожежа, вигоріла вщент. Її власників зараз розшукують, адже коли приїхали рятувальники, двері були відчинені, а всередині нікого не було. Причина пожара встановлюється, це технічна. Це зв'язано з електрооборудованням, електропроводкою, яка могла бути. Да, не исключено і дополнительний обогрів квартири. В тому числі і чоловічий фактор – це неосторожне обращення з вогнем. Контрабандою і з промисловим розмахом займалися на Закарпатті. Цілі цехи з виготовлення схованок для нелегального переправлення цигарок через кордон виявили в Ужгороді. У місті налагодили підпільну лінію зі спеціальним обладнанням для наповнення труб пачками цигарок. Їх обмотували покриттям для підлоги або картоном. І без спеціального сканування виявити таку контрабанду було би неможливо. Під час обшуку силовики знайшли 90 рулонів зі схованими цигарками, готовими до відправлення за кордон. Нелегальний товар планували вивезти до країн Євросоюзу, де тютюнові вироби, як відомо, коштують у 5 разів дорожче, ніж в Україні. В одній трубі знаходилося близько одного ящика цигарок, понад 300 пачок. Близько 70-65 ящиків. На даний час тривають слідчі дії, в ході яких зведеться підрахунок. Слухання у справі екс-президента Януковича щодо злочинів проти Євромайдану перенесли на 1 листопада. Захист підсудного вимагає спеціального досудового розслідування та запевняє справа Липова. Також адвокати президента-втікача взяли черговий тайм-аут на ознайомлення з матеріалами справи, тому за рішенням судді слухання і перенесли. До того ж, за словами адвокатів Януковича, засідання є недоречним без присутності самого підсудного. Прокурори, у свою чергу, запевнили, усі листи до РФ щодо участі Януковича залишаються без відповіді. Нагадаю, колишнього президента звинувачують у державній зраді, умисних діях з метою змінення кордонів та пособництві у веденні війни проти України. ГПУ надіслала до суду справу «Муляж». Це не є справою Майдану, яку ми очікували побачити. Це лише є спроба відволікти увагу громадськості від того, що треба до суду скеровувати основну справу. Треба надавати докази. Передбачено 6 місяців для того, щоб завершити відповідним чином досудове розслідування, вчинити слідчі дії, для того, щоб забезпечити право на захист безпосередньо і участь даної особи. Це з клопотанням звертається для того, щоб було надано процесуальний вигляд тому, що відбувається. 38 мирних жителів загинуло внаслідок російського авіаудару у сирійській провінції Дейр-ез-Зор, коли намагалися перетнути річку Євфрат. Серед загиблих 9 дітей. І, нагадаю, в регіоні тривають одразу 2 військові кампанії проти терористів Ісламської держави. Із західного боку Євфрату бої веде сирійська армія за підтримки Росії. На східному березі – сирійські повстанці, яких підтримують Сполучені Штати. Ну і тим часом у Сирії воює і третя сила – це курдські повстанці. Саме вони можуть сьогодні похизуватися значним досягненням. Загоном робочої партії Курдистану вдалося захопити 2 міста і 1 нафтове родовище у тій таки провінції Дейр-ез-Зор. Про це повідомила турецька інформагенція Анадолу. Саме на східному березі Євфрату розташовані 11 найбільших нафтових родовищ Сирії, а це близько третини всіх енергетичних ресурсів країни. Референдум Каталонії був незаконним, так постановили депутати Європарламенту, розглянувши ситуацію в Іспанії. Європарламентарі також розкритикували офіційний Мадрид за надмірне застосування сили проти демонстрантів в Каталонії і закликали обидві сторони до переговорів. Ну, а проте поки що їм домовитися складно. Влада Каталонії запропонувала центральній вдатися до послуг посередника при переговорах. Однак у Мадриді цю пропозицію відкинули і заявили, що незалежність регіону
регіону від Іспанії неможлива. До того ж, Конституційний суд Іспанії заборонив парламенту Каталонії проводити пленарне засідання 9 жовтня, на якому депутати планують оголосити про незалежність. Стівен Паддок планував втекти. Масовий убивця, що вчинив стрілянину в Лас-Вегасі, спершу збирався втекти після злочину. Нову деталь у справі оприлюднили силовики. Разом із тим, стрілянина в Лас-Вегасі не має нічого спільного з тероризмом. Жодних доказів цього ФБР не виявило. Про це повідомив спеціальний агент бюро Арон Роуз. Нападник Стівен Паддок план атаки виношував довго, зброю збирав десятиліттями. Його подруга Мері Лу Денлі заявила, нічого про це не знала. За два тижні до нападу Паддок купив їй квитки до Філіппін. Що змусило вбивцю влаштувати наймасовішу стрілянину в історії США, поліція досі не знає. Нагадаю, під час нападу в Лас-Вегасі загинули 59 людей, більше півтисячі поранені. І про інші події дивіться далі у нашому короткому огляді. США продовжують відгороджуватися від Мексики. Чергову ділянку так званої стіни Трампа зводять між мексиканською Тіхуаною та американським Сан-Дієго. Загорожа має бути 9 метрів заввишки. Роботи на цьому відрізку завершать до кінця місяця. Так американська влада втілює передвиборну обіцянку Дональда Трампа повністю відмежуватися від Мексики та перекрити шлях у Штати тисячам нелегальних мігрантів. Загальна довжина кордону між країнами становить 3200 кілометрів. Відрізок завдовжки в майже в тисячу уже загороджений. На Сполучені Штати суне нова хвиля негоди. Так звана тропічна депресія 16, яку зафіксували у Карибському морі, може посилитися до тропічного шторму. Про це повідомили в Американському національному центрі дослідження ураганів. Наразі стихія вирує на відстані близько 150 кілометрів від Нікарагуа. Швидкість вітру сягає 55 кілометрів на годину. Буревій може дістатися берегів США вже цими вихідними. У Перу військовий літак врізався у поліційну базу. Він викотився за межі злітної смуги в аеропорту міста Масамарі, що в центрі країни, і сильно пошкодив приміщення бази. На борту Ан-32 перебували військовослужбовці. На щастя, ані вони, ані персонал на землі не постраждали. За попередньою версією, аварія сталася через відмову гальм у літака при посадці. Остаточну причину та суму збитків має встановити спеціальна комісія. У Дубаї знайшовся кіт, якого загубила британська родина 2 місяці тому в аеропорту. Припускають, він утік під час завантаження клітки в літак. Щоб знайти втікача, господарі створили сторінку у Фейсбуці. За кота пропонували $1500 винагороди. А голова родини натомість вилетів на його пошуки до Еміратів. Урешті-решт перелякану тваринку знайшли у місцевому зоопритулку. Змінити світ і, ймовірно, якість життя людей зможе пристрій, який виявляє рак за секунди. Прилад розробили вчені з Техаського університету. Усього за 10 секунд апарат, схожий на звичайну ручку, здатен розрізнити здорову і хвору тканини з точністю 96%. Прилад простий в використанні і менш травматичний, ніж традиційні способи тестування, так кажуть науковці, і запевняють, незабаром їхній винахід стане незамінним у діагностуванні раку. У Стокгольмі триває Нобелівський тиждень. Сьогодні лауреатом премії з літератури став британський письменник японського походження Кадзуо Ісігуро. Зацитую, «викриття безодні під ілюзією нашого зв'язку зі світом». Про інших лауреатів та про те, як саме їхні роботи можуть змінити світ, дивіться далі у матеріалі моїх колег. Інфаркт міокарда, інсульт, діабет і ожиріння – усі ці хвороби можуть залишитися у минулому завдяки відкриттю американців Джефрі Холлоу, Майкла Розбаша і Майкла Янга. Учені проаналізували біологічні ритми живих організмів, що визначають, зокрема, сон і бадьорість. Порушення таких циклів у людини часом призводить до тяжких захворювань. Наразі у світі немає ліків, які б стабілізували роботу біологічного годинника. Відкриття ж американців могло б дати старт новим медичним розробкам у цьому напрямі. Біологічний годинник – механізм, який ми відкрили, керує принаймні половиною усієї експресії генів у тілі людини. Тепер у нас є молекулярна та генетична база для того, аби зрозуміти, що це таке.
Відкриття у галузі хімії теж може вийти далеко за межі хімічних лабораторій і збагатити медицину. Швейцарець Жак Дюбоше, американець Йоахим Франк та Річард Гендерсон з Великої Британії обґрунтували унікальний холодний метод вивчення молекул. Він дозволяє заморожувати надрухливі біомолекули і чітко бачити їх структуру. Якщо на початку ХХ століття розгледіти їх можна було лише так, то тепер ось так. Революційну технологію назвали кріоелектронна мікроскопія. У майбутньому вона дасть відповідь на чимало питань щодо лікування вірусу Зіка і хвороби Альцгеймера. Наукова премія – річ неоднозначна. Вона виокремлює людину, коли ми маємо віддати належне колективним зусиллям наукової спільноти, адже я не самотній. Ловці гравітаційних хвиль – так називають лауреатів Нобелівської премії з фізики. Райнер Вайс, Баррі Баришу та Кіп Торн з міжнародної колаборації LIGO змогли зафіксувати на детекторі гравітаційні хвилі Всесвіту, передбачені Альбертом Ейнштейном ще 100 років тому. На думку учених, це відкриття – початок нового етапу дослідження космосу. Інструмент, який ми розробили, відкриває нове поле для досліджень в астрономії та астрофізиці. Хвилі Ейнштейна цікаві, і те, що тепер їх можна безпосередньо виявити, надважливо. Це велике відкриття, але реальний виграш буде пізніше. Нобелівський тиждень триває. Залишилося ще оголосити премію зі встановлення миру у всьому світі. Нагороджувати лауреатів будуть 9 грудня у Стокгольмі. Катерина Срилкова, Поліна Спасенко, новини телеканал Інтер. Такі головні події дня. Про нюанси і деталі о 20-й годині розкажуть подробиці. А ми з вами побачимося вже завтра о 12-й рівно. На все добре.